4 тонни подарунків військовим операції Об'єднаних сил та дітям Донбасу передали тернопільські волонтери разом з благодійниками міста Городок Хмельницької області. Це одяг, їжа, засоби гігієни, маскувальні сітки, іграшки, листи від дітей. Тему продовжать мої колеги. Ці 3 упаковки із пряниками зібрали дітям у місті Попасна Луганської області учні Городоцького ліцею Хмельницької області. Їх привезли волонтери із Городка Анатолій Ференс і Вілен Тупоровський. Допомога це збиралась в Городоцькому районі Хмельницької області в школах. 5 грудня був день волонтера, зібрались діти з шкіл. З вчителями, там такі самі активісти привезли їх в Городок. Я їм розповів, чим ми займаємося, як їздимо до наших бійців, до наших хлопців. Вони виявили бажання, що хто що може, отак дітки назбирали, попривозили. Малюнки бійцям передали учні з Кіпченської гімназії Городоцького району. Волонтер Вілен Топоровський каже, до волонтерської допомоги долучились учні 8 шкіл цього району. Для них цей малюнок, як, мабуть, є дом, краплина дому, сім'ї, сусідів, знайомих, знають, що вони не є залишені. Кожну білікот, як уберіг, вони з ними, коли йдуть на яке завдання, і прощаються, і приходять зі сльозами. На них дивляться. Спільно із волонтерами з Хмельниччини вирушає у рейд волонтер-наказний отаман тернопільського коша українського козацтва Володимир Мосейко. Він каже, що зібрали 19 мішків із одягом, іграшками дітям-сиротам на схід студенти політехнічного університету та у школах Зборова. До нового року будемо їздити по передових позиціях. Також, ви бачите, багато є іграшок. Їх ми завеземо в дитячі будинки Слов'янська, Краматорська. Ми вже зв'язалися зі штабом Краматорська. Я туди їду з любов'ю, з душею, бо тому що я коли туди приїжджаю, там я бачу щирість, відвагу, доброту. Вони нас чекають. Вирушили волонтери о 17-й годині. Дорога на схід триватиме добу. Богдан Буденчук, Василь Панчук.